Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Власники автомобілів на євро-номерах розпочали безстрокову акцію протесту на Підволочиському шосе. 9:01 ранку, бочка, дрова, канапки, все своїми силами. Три земельні ділянки навколо Почаївської лаври не передадуть у користування церкві Московського патріархату. Сесія Почаївської міської ради вирішила відмовити у затвердженні Почаївської Свято-Успенської лаври проект землеустрою щодо відведення постійного користування земельної ділянки. Учасниці мистецького гурту «Палітра» представили свої роботи на ювілейній виставці до 15-річчя колективу. У нас в Кременці є чоловічий мистецький гурт «Гладущий». Ну і ми так думаємо, що ми жінки гірші, спробуємо і ми організуватися. І так от організувалися, зразу було 5. На Підволочиському шосе продовжується акція протесту власників автомобілів на євро-номерах. Щойно звідти повернулася наша кореспондентка Богдана Сарабун. Наразі вона готує матеріал до випуску і за кілька хвилин ми вам його покажемо. А тим часом продовжуємо наш випуск. Проект «Діти війни проти війни» сьогодні стартував у Тернополі. Участь у ньому беруть учні шкіл обласного центру і їхні сім'ї. Вони співпрацюватимуть із дітьми з Бахмутської школи-ліцею та з Бахмутського центру творчості, що у місті Бахмут Донецької області. У цій школі навчаються діти-переселенці із прифронтових зон. На захід сьогодні прийшли діти і батьки зі шкіл Тернополя та учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Загалом 150 осіб, повідомила організаторка проекту Інна Іванюк. Зараз там перебуває наша кореспондентка Марта Журавель, тож репортаж про це дивіться у випуску о 20:40. Три земельні ділянки площею 2,5 гектари навколо Почаївської лаври з комунальної власності не передадуть у користування церкві Московського патріархату. Таке рішення прийняли сьогодні депутати на 36-й сесії 7-го скликання Почаївської міськради. О 10-й годині розпочалась сесія Почаївської міської ради. З 27 депутатів прийшли 20. Сесію розпочав міський голова Василь Бойко. За його словами, у проект рішень, які розглядались сьогодні, питання щодо передачі трьох земельних ділянок внесеними не були. Я не хочу більше, щоб це питання знов було на нашому вирішенні. І тому я хочу почути від вас, які пропозиції. Я до порядку денного хочу додати. Питання перше. Про відмову затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 18 в місті Почаєві, вулиця Воз'єднання 8. Питання друге. Про відмову затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 17 місто Почаєві, вулиця Воз'єднання 8. Питання третє. Про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки Почаївській Свято-Успенській лаврі для обслуговування братського корпусу номер 16 в місті Почаїв, вулиця Воз'єднання 8. І пропоную ці питання розглянути першочергово. За порядок денний, який я зачитав, зі змінами, які оголосив депутат Почаївської міської ради. Будь ласка, ставлю на голосування. Після цього депутати підтримали рішення Тараса Паляниці і внесли питання у порядок денний і проголосували за нього. За 16 рішення прийнято. Після цього депутати проголосували не виділяти Почаївській лаврі три земельні ділянки. За 14 рішення прийнято. Вчора під час прес-конференції в Українському домі «Перемога» депутат Почаївської міської ради Тарас Паляниця оприлюднив аудіозапис розмови депутата Почаївської міської ради з монахом із лаври, під час якої монах пропонує депутатові 500 євро, щоб той посприяв на сесії 20 листопада проголосувати за надання Почаївській лаврі у постійне безкоштовне користування землі. Прізвище депутата нам не сказав. Даний відеозапис демонструє те, що насельники Почаївської лаври, монахи, пробують вирішити питання шляхом підкупу депутатів Почаївської міської ради. Значить, одразу хочу запевнити, що відео є автентичне, тобто публічно я надаю в доступ, публічний його доступ я особисто як перше джерело. Єдине, що змінений голос депутата,
Тому що з метою, оскільки людина має свою сім'ю, займається роботою, працює і живе в Почаєві, людина побажала залишитись, анонімною, невідомою. Начальник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол прокоментував цей запис так. Ми, звичайно, дивилися виступ громадських організацій, представників громадських організацій щодо можливого підкупу депутату міської ради Почаєва. Ця інформація зареєстрована в журналі єдиного обліку Тернопільської поліції. І ми очікуємо поступлення цього відео для того, щоб, можливо, можна було прийняти законне рішення про порушення кримінального провадження або про відмову порушення кримінального провадження. Це питання буде, звичайно, вирішуватись тільки після опитування тих людей, які брали участь в цьому відео. Сьогодні ми зареєстрували, тобто закон передбачає, за 24 години слідчі повинні розібратися в цих матеріалах і прийняти законне рішення. Також наша знімальна група сьогодні побувала у Почаївській лаврі, щоб взяти коментар у митрополита Почаївського Володимира. Клейник Костянтин, який зустрів нас, сказав, що коментувати ситуацію не будуть. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. «72 роботи 12 авторів, членів Кременецького жіночого мистецького гурту «Палітра» представили у Тернопільському художньому музеї. Виставка ювілейна, гуртові «Палітра» 15 років. Анжела Шова розповість більше. Членкині мистецького гурту «Палітра» працюють в техніці акрил, гуаш, олійний живопис, декоративне мистецтво. На сьогоднішній виставці представили портрети, пейзажі, натюрморти та ляльки. Ось ці, наприклад, виготовили Надія Волощук. Надія Волощук до «Палітри» прийшла 13 років тому. Вона єдина в колективі жінка, яка створює ляльки. На цій виставці представила 4. Шила я чобітки, шкіри по старовинних ескізах, відшукувала в книгах. Бандуру мені створив Ігор Кудря, український відомий майстер по дереву. Вишивка старовина, мережка. В комплексі вийшлася така красуня. Олександра Панфілова у «Палітрі» з часу заснування. За цей період в основному працюю в жанрах пейзажу, портрету і декоративних композицій. Ну, зараз менше. Раніше, мабуть, було більше робіт на склі, зараз менше. І зараз в основному це олійний живопис. Юлія Янчук до мистецького гурту долучилася рік назад. У роботах поєднує ветинанку та графіку. Спочатку я витинаю з паперу, а потім доповнюю композицію уже графічним зображенням. Переважно користуюся гелевими ручками, лінерами і в результаті отримую роботу, про яку на початку навіть не підозрюють. В гурті працювати цікавіше, тому що кожен художник своє бачення, своя техніка, свій жанр. І коли ти дивишся на кожну роботу, ти надихаєшся, ти почерпаєш для себе щось нове, ти бачиш, як зображує той чи інший елемент, той чи інший художник. І це все натхнення з кожного митця, воно передається тобі, і це сприяє тому, що в тебе виникають якісь свої образи, свої полотна. Засновниця гурту Тетяна Балбус розповідає, як виникла ідея об'єднати жінок-художниць. У нас в Кременці є чоловічий мистецький гурт «Владущик». Ну і ми так думаємо, що ми жінки гірші, спробуємо і ми організуватися. І так от організувалися, зразу було 5, а потім приєдналися там по одному, по двоє, по дві учасниці. І так ми вже 15 років разом працюємо творчо. І наш гурт, ну, що жіночий, як я вже сказала, і що різноплановий, що кожна художниця має свій стиль, свою техніку, свої мотиви. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, жіночий мистецький гурт «Палітра» діє з 2003 року. Тоді до нього увійшли 5 художниць. В тому ж році вони організували свою першу виставку у Кременці. Сьогодні членами «Палітра» є Тетяна Балбус, Надія Волощук, Наталія Волянюк, Богдана Гуменюк, Олена Павлович, Олександра Панфілова, Іванна Погонець, Катерина Склярук, Світлана Ткачук, Юлія Трачук, Марія Швед і Юлія Янчук. І повертаємось до теми протесту. На Підволочиському шосе продовжується акція протесту власників автомобілів на єврономерах. Півгодини тому звідти повернулась наша кореспондентка Богдана Сарабун.
Ми зараз знаходимося на дорозі при виїзді з Тернополя у сторону Підволочиська. Зараз 6-та година. Акція протесту досі триває. Зазначу, вона є безстроковою і за словами керівника тернопільського осередку «Автоєвросили» Ігоря Красновського, зараз тут є 120 автомобілів. Також поліцейські стежать за рухом машин і дивляться, щоб не було ніяких дорожньо-транспортних пригод. Ми хочемо, щоб прийняли нормальний закон. Тобто закон 84-87, 84-88, щоб зробили поправку, зняли акциз, тобто з акцизу забрали роки. І тоді, щоб вийшло нормальне розмитнення, це 40%. Ми готові платити за розмитнення, але не 100 і не 200%. Так, як зараз виходить на цьому. Вже рік часу я їжджу на євро-номерах. От, і можу сказати, не порівняні ця машина навіть з новим «Ланосом». Я її взяв, наприклад, за 2000 доларів. От, поки ми задоволений нею. Але щоб мені її розмитнити, їй 15 років, до речі. А 3,5 тисячі треба заплатити за розмитнення. Я згідний платити за неї. 40% від стоїмості. 9:01 ранку, бочка, дрова, канапки, все своїми силами. Це всеукраїнський протест. Протест проти того, що було прийнято нашими, я вже можу сміло казати, антинародними депутатами 8 листопада. І до цього моменту вони не відізвали свої голоса і не відкликали ці законопроекти в профільний комітет на дорозслідування, на дорозгляд. Значить, стояти ми будемо до упора, це тобто до останнього. Чекаємо, коли наш Олег Ярошевич в Верховній Раді, він знаходиться на даний момент, вийде, скаже, яка ситуація, чи було голосування в ручному варіанті, чи не відбулось воно. Якщо відбулось, який результат, якщо не відбулось, значить ми будемо тоді в онлайні з обласними керівниками приймати якісь рішення, як ми будемо чинити далі. За сьогоднішній день не було ніяких дорожньо-транспортних пригод, все спокійно, рух ніби немає заторів, ну, водії призупиняються чуть-чуть і помаленьку проїжджають. Все поки що без порушень. Для забезпечення безпеки дорожнього руху дві автомашини, два екіпажі, але плюс ще є і так працівники, які забезпечують громадський публічний порядок тут на території. Зазначу, на Підволочиському шосе акція розпочалась о 9-й годині. Тоді учасники акції розташували свої авто у шахматному порядку на проїжджій частині, так, щоб автомобілі могли проїхати. Як розпочалась акція, ви можете переглянути на нашій фейсбук-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». Зазначу, 2 тижні тому Верховна Рада ухвалила 2 документи щодо автівок із євро-номерами. Перший законопроект стосується вартості розмитнення машин, другий – посилює відповідальність за порушення митних правил. Законопроект 84-87 змінює акцизний збір з розмитнення авто. Що старша машина, то більший акциз. Рахуватимуть його згідно з документом за такою формулою. Об'єм двигуна ділять на 1000 і множать на початкову ставку акцизу. Вона стала 50 євро для машин на бензині і 75 на дизелі. Результат множать на кількість років автівки. Приміром, авто 2012 року випуску, їздить на бензині. Об'єм двигуна – 2000 кубічних сантиметрів,
Акциз на таке авто – 500 євро. На 10-річне авто на дизпальному з об'ємом двигуна 1600 кубічних сантиметрів акциз становитиме 1200 євро. Крім акцизу, у вартість розмитнення входить іще три платежі – ПДВ 20% від вартості, ввізне мито 10% і збір до пенсійного фонду 3-5% від вартості. Другий законопроект 8488 посилює відповідальність за порушення митних правил. Приміром, запроваджує санкції за порушення термінів перебування авто з іноземними номерами в режимі транзиту. Такі машини поліція може затримувати і відправляти на штраф-майданчики. Штраф становитиме від 8500 до 170 тисяч гривень. Доцент кафедри податків і фіскальної політики Тернопільського економічного університету Анатолій Луцик каже, що на сьогодні законопроект поміняв лише спосіб розрахунку одного із трьох податків – акцизного, але не зачепив мито і не зачепив ПДВ. Якщо імпортувати автомобіль з Євросоюзу, особливо не нового 10-річного чи 20-річного, по такій схемі розрахунку сума до сплати митних платежів буде дуже велика. І, власне, потреба і взагалі можливість імпорту вже практично мінімізується до нуля. Тому з тої позиції я розумію думку власників, які хочуть добитися якихось реальних моментів зниження податку. Якщо говорити про розгляд цих законів в якихось інших умовах, ну тоді треба передбачати зниження, наприклад, ставки ПДВ чи зниження ставки мита. Але тоді постане питання, чому, власне, на автомобілі застосовується зниження ставки, а, наприклад, на товари першої необхідності не знижується так, чому на продукти харчування якісні не знижується. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 20:40. Дочекайтеся.